Будьмо знайомі. Тетяна Кудінова-Калініченка. Україна, місто Київ. Бувальщина про одинокість. Сидить дід Панас, похнюпившись, голова похилилась на бік, і таке враження, що він задримав. Сонечко пригріває, тихенько шелестить листечко, ніби перешіптується, щоб не розбудити стомленого дідуся. А теплий, ласкавий вітерець з ніжністю пригладжує оскуйовджене сиве волосся, яке повертається туди, куди дме вітерець. Природа оберігає старенького, його неспокійний коротенький сон. У вісні він чогось тихенько схлипує, а по його посіченій морщинами щоці сповзає сльозинка. Дуже було важке життя у дідуся, а ще гірше – доля, бо і у вісні немає йому спокою. Серце щемить від болю, коли дивишся на сонного дідуся Панаса. Один залишився на цілому білому світі, один однісінький – і нікуди подітися, а здоров'я вже нема. Бо яке здоров'я у його віці? Дідусеві 96 років, і нікого у нього не залишилося з близьких родичів. Та й друзі по черзі його покинули, пішли у світлу дорогу до Бога. Нема з ким потеревеніти. Останній Федько, з ким можна було побазікати, поїхав на гробки, і щось так довго не повертається. Зачекався дід Андрій свого говіркового товариша, з яким вони і сперечалися, і лаялися, і сміялися один з одного, і кіпкували. Але все рівно на другий день зустрічалися на цій колоді, на якій зараз сидить дідусь і дрімає, мабуть, у чеканні Федька, і заснув. А тут іде юрба хлопчаків, які недалечко у калюжі рибу ловили. Так місцеві називали це висохше озерце. А дарма. Бо рибка таки там водилася. Засмаглі з вудками та рибкою поверталися хлопці у село. Вже й пройшли повз дідуся Панаса, та малий хлопчик подивився на дідуся, вирішив його розбудити. Йому жаль старого, бо вітерець змухав щосили, то дід Панас міг застудитися. Ще тільки йому цього й не вистачало, подумав малий, якого так називали за його малий зріст. Він підійшов до старого, торкнувся рукою його плеча, а дід Панас тихенько поточився та й упав на бік біля колоди. Малий як закричить не своїм голосом. Усі хлопці зупинились, підбігли і побачили дідуся Панаса на землі. Оторопілі діти стояли мовчки, а в цей час підійшов дід Федько. Суворо подивився на хлопчаків, потім побачив свого друга діда Панаса та як завалає не своїм голосом. Впав на землю, обхопив діда Панаса в обійми і кричить: «Що ти наробив, сучий син? Що ти наробив? На кого мене кинув? Ні дна тобі, ні покришки. Ми ж з тобою домовлялися, що ти мене дочекаєшся, падлюка! Знов збрехав мені. Ой-ой-ой, Панасе, Панасе!» Кричить, а сльози котяться по щеках. Котяться, а він тримає в обіймах діда Панаса і як дитину колухає. Люди збіглися, а дід Федько не випускає з рук діда Панаса і кричить, кричить несамовито, аж собаки збіглися з усіх боків. А він нічого перед собою не бачить, а тільки сам, як собака, виє. І раптом тиша. Дід Федько, як у кіно, потихеньку сповзає, сповзає разом з дідусем Панаса і впав на землю. Люди кинулися до нього, а він не дихає. Усім селом поховали друзів. Лежать вони на цвинтарі і немовби продовжують свої розбірки. Бо вони дивляться з своїх фотокарток один на одного. І таке відчуття, що підморгують один одному та продовжують свої розмови, і їм весело, бо вони знову разом. А люди завжди їх згадують добрим словом і дітям, і онукам у селі розповідають про вірних друзів з часів війни і до останнього подиху. Це були сильні духом, хоч і нещасні в своєму житті дідусі. Панас та Федько, які ніколи, нікому не жалілись на своє буття, а були прикладом для усіх односельців у нелегкому своєму сільському житті. Отака бувальщина трапилася у травневі дні 2019
2018 року.